Добрий день! Ви дивитесь українську телепрограму «Контакт». Я Оля Штурик. Ми вам сьогодні покажемо відкриття української амбасади у Вашингтоні. Також побачите, як королева Англії вітала президента України Леоніда Кравчука і його делегацію під час офіційного візиту до Великобританії. Дізнайтеся теж про деякі останні новини у справі Івана Демнянюка. Ми поговоримо із зятем пана Демнянюка Едвардом Нижником. А зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Під час розмови були обговорені перспективи співробітництва Федеративної Республіки Німеччини та України у галузі збереження енергії, безпечної експлуатації атомних станцій. У зустрічі взяли участь міністр охорони навколишнього природного середовища України Юрій Костенко, голова Держатомнагляду Микола Штейнберг, посол ФРН в Україні Хеннеке граф фон Басовіц, інші офіційні особи. У програмі перебування в Україні також поїздка федерального міністра на Чорнобильську АЕС. А тим часом кримські геологи підписали угоду з американською нафтовидобувною фірмою Hite Explorer з Х'юстона. Кримські запаси нафти і газового конденсату, хоч і розташовані ізольовано один від одного, але невеликі. Для того, щоб добути їх, треба в кожній точці бурити окрему свердловину, а це в складних геологічних умовах коштує шалених грошей. Американці володіють цією технологією та взяли за роботу недорого. Розплачуватимось частиною нафти та відпочинком в Криму. Ми пробували самі видобувати нафту, але при цих роботах ми маємо часто перетоки з інших пластів води, несе у нас свердловинний пісок, і дебіти свердловин низькі, а віддача пласта мала. В зв'язку з тим, ми почали пошук високотехнологічних компаній, які б могли нам допомогти в цій роботі. Серед компаній, які нам були запропоновані, ми вибрали високотехнологічну компанію з Техаса, яка займається якраз розробкою складних, важко по таких геологічному відношенні побудованих покладів з невеликими запасами. Додамо, що угода почала діяти блискавично. Американці вже завозять бурове устаткування. Спеціалісти говорять, що вже до кінця року кримська нафта буде задовольняти половину потреби півострова в ній. У церемонії взяв участь надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні Мішель Ів Песік. Він був призначений на цю посаду в грудні минулого року. До цього працював з 66-го року у Міністерстві закордонних справ Франції, у посольствах в Тунісі, Ємені, Москві. Пан Песік є кандидатом юридичних наук, вивчав російську мову. Під час церемонії надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Мішель Ів Песік запевнив президента нашої держави, що докладе всіх зусиль, щоб зв'язки між двома країнами постійно поглиблювались. Франція, зауважив пан посол, сприятиме також процесам інтеграції України у європейські структури. Президент Леонід Кравчук відзначив, що під час візитів до Франції мав нагоду переконатися у прагненні Франції до розвитку всебічних зв'язків з нашою країною, в чому зацікавлена і українська сторона. Леонід Кравчук підкреслив, що Україна надає пріоритетного розвитку партнерським відносинам із Французькою Республікою. Надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Мішель Ів Песік вручив вірчі грамоти президенту України Леоніду Кравчуку. Президент України були представлені співробітники посольства Франції. Після завершення церемонії відбулась бесіда Леоніда Кравчука з Мішель Ів Песіком. В ній взяв участь міністр закордонних справ України Анатолій Зленко. Останні кадрові перестановки у вищих ешелонах Збройних сил України викликали великий резонанс серед політичних діячів і журналістів, і також викликали різноманітні тлумачення. Прес-служба Міністерства оборони України роз'яснила, що це було зроблено з метою припинення розкрадання військового майна та зловживань з боку високопоставлених військових осіб. Останнім, хто був звільнений з посади, це був начальник озброєння Збройних сил України, генерал-лейтенант Олійник. В чому тут причина, ми просили роз'яснити міністра оборони України Костянтина Морозова. Ну, це було зроблено по підсумках адміністративного розслідування. Було виявлено багато фактів грубих порушень встановленого порядку діяльності в Міністерстві оборони. І для того, щоб припинити
і розібратися на підставах закону, на підставах розслідування цих подій. Цю посадову особу було наказом міністра оборони відсторонено від подальших виконань службових обов'язків. Але не звільнено, а тільки на той час, коли будуть розставлені, кажуть, як кажуть, всі акценти. Ну, наприклад, збитки за зберігання зброї, яка була незаконно підготовлена до поставки за кордон, уже сьогодні складають понад 10 мільйонів карбованців. І за це хтось має відповідати. Кожна дівчина мріє хоча б раз у житті побувати на балу, уявляє себе Наташею Ростовою або Попелюшкою. А ось їм, учасникам чемпіонату, доводиться бувати на балах майже кожного місяця. У нас все популярнішим стають огляди конкурсу бальних танців. Збільшується увага до них і держави, і спонсорів. Краса не може залишити байдужим. Наші танцюристи стають учасниками міжнародних чемпіонатів, з мистецтвом їх знайомі і у Європі, і в Америці. І це не лише свято, а, по-перше, праця, щоденна і копітка. Щоб досягти такого рівня, як у цього колективу «Вікторія» з Севастополя. Вимоги великі. За умовами конкурсу потрібно побудувати композицію мінімум з 5 ритмів. Враховується пластика, синхронність, оформлення, оригінальність. Той, хто розуміється на цьому мистецтві, помітив новину у виконанні. Куди поділася мелодійність у музиці і плавність? Сьогодні це суцільна динаміка і ритм. І при цьому залишилася приємна атмосфера балу. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». 30 років тому ми започаткували Сибко Future Fuels з однією думкою надати нашим клієнтам найкращу обслугу доставці палива на дім. Сьогодні ми набагато сильніші, ніж будь-коли. Iberic Oil і Olympic Oil об'єдналися, щоб створити Сибко – одну з найбільших незалежних паливних компаній в Онтаріо. У нас ряд вантажних АЛТ з комп'ютерною системою доставки палива, і наш обслуговуючий персонал працює 24 години в добу. Дозвольте нам зайнятися вашою гривальною системою. Сибко, ви завжди можете надіятися на нас. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватимуть фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою Торонто і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служать українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Минулого місяця президент України Леонід Кравчук із урядовою делегацією відвідав із офіційним візитом Великобританію, де його прийняли на найвищому рівні із всіми урочистостями. Ось репортаж кореспондента Ігора Сторожука з України. Політика – це мистецтво можливого. Зовнішня політика нашої держави відкриває нові можливості для України, для тих країн світу, які хочуть мати з нами партнерські зв'язки. 4 дні тривав офіційний візит президента України Леоніда Кравчука до Сполученого Королівства Великобританії. Вирішальні зустрічі візиту відбулись в його столиці – Лондон, Даунінг-стріт, 10, резиденція прем'єр-міністра Великобританії Джона Мейджора. У квітні 92-го року вдруге очолив уряд Великобританії. За ініціативою цієї країни Велика Сімка і розробила програму допомоги країнам колишнім республікам Союзу РСР.
Про зацікавленість британської сторони у розбудові двосторонніх відносин з Україною свідчить висока динаміка розвитку офіційних контактів між двома країнами протягом двох останніх років. Візит Леоніда Кравчука – і підсумок цієї роботи, і початок її якісно нового етапу. Під час переговорів між Кравчуком і Мейджером, а також міністрами закордонних справ Анатолієм Зленком та Дугласом Хердом, було обговорено багато важливих аспектів взаємовідносин двох країн в цілому світової політики. Розмова тривала і після переговорів під час офіційного сніданку від імені уряду Великобританії. Велика увага була приділена позиції України щодо ядерного роззброєння, зокрема договору «Старт». І Великобританія, і наша держава йдуть шляхом підтримання миру і стабільності в усьому світі. Закономірним може бути запитання, якщо Великобританія підтримує процес скорочення ядерних озброєнь на території України і навіть згідна виступати, ну так скажімо, моральним гарантом нашої безпеки, то як же вона ставиться до власної зброї? Тут, в Великобританії, вже оголошено про плани скорочення загальної кількості сил оборони до 95-го року більш ніж на 20%. До того ж, Британія фактично відмовляється від усіх видів тактичної ядерної зброї і збереже, за словами міністра оборони Рафкінда, лише мінімум необхідних ядерних сил. Втім, важливою нотою перспективного українсько-британського діалогу було відповідальне і передбачуване двостороннє співробітництво. І ось вони – компоненти міцної договірно-правової бази відносин двох великих європейських держав. Підписано договір про принципи відносин і співробітництва між Україною і Сполученим Королівством Великобританії та Північної Ірландії. Міністри фінансів, пани П'ятаченко та Алемон, підписали угоду між урядами про запобігання подвійному оподаткуванню доходів. І це тільки один з цілого пакету документів, які, напевне, зацікавлять бізнесменів двох країн. Великобританія – країна традицій. Ви бачите, як Королівська гвардія готується до офіційної зустрічі президента України Леоніда Кравчука та його дружини, які під час візиту були прийняті її величністю королевою Єлизаветою II. Глава держави, королева Єлизавета II, є 40-м британським монархом з 1066 року. Належить до Гановерської династії англійських монархів. Її величність, королева Єлизавета II та принц Ендрю, герцог Йоркський, вітають президента України Леоніда Кравчука та його дружину Антоніну Кравчук на порозі Букінгемського палацу. У супроводі герцога Йоркського президент України підходить до почесної варти. Командир Королівської гвардії віддає рапорт президенту України. Треба відзначити, дійсно, дуже велику зацікавленість англійської сторони у цьому візиті. Зокрема, вона проявилася у найвищому рівні, на якому приймали президента України всю нашу делегацію. Один з прикладів, який, до речі, також свідчить і про міцність англійських традицій. 900 років Гілдхол є місцем для найвищих прийомів у Лондоні. На честь президента України тут був даний офіційний обід від імені високодостійних лорд-мера Лондона та леді Маквільямс. Серед 500 запрошених – найвпливовіші представники урядових і ділових кіл країни. Міністри, посли, учені, представники засобів масової інформації, мистецтва і культури також були репрезентовані в цьому залі. Згідно з державним протоколом, відбувся обмін промовами. Лорд-мер Лондона пан Маквільямс зокрема сказав: The speed of change in the old Soviet Union has been remarkable. We in the Corporation of London would never have dreamed. Я маю велике задоволення привітати вас на обіді, влаштованому на вашу честь корпорацією Лондона. Ми вітаємо вас як символ тріумфу вільного духу України.
На всіх нас справили глибоке враження зрілість вашого народу і мудрість та відповідальність, виявлені під час періоду безпрецедентних змін. Вільна Україна відіграє важливу роль у міжнародному співтоваристві. І в цьому зв'язку ми відзначаємо, що ваші війська хоробро несуть службу у силах підтримання миру у колишній Югославії. Ми в лондонському Сіті, продовжує пан лорд-мер, особливо задоволені встановленням фінансових відносин між нашими та українськими банками. Нам дуже приємно, що багато британських компаній відкривають свої офіси у Києві, вкладають капітал у вашу країну. Ваш уряд, членів якого ми маємо честь бачити сьогодні з нами, сміливо почав здійснювати програму економічної реформи, що ми повністю підтримуємо. І я впевнений, що український народ може досягти успіху в цій реформі. На другий тиждень ви почуєте головне слово президента, в якому він домагається повернення Україні великого скарбу – золота гетьмана Полуботка. Молода перспективна фірма Atomic Fuel Limited гарантує своїм клієнтам зручне, надійне і швидке обслуговування. 24 години на добу, 7 днів на тиждень фірма Atomic проводить автоматично контрольовану доставу оливи, встановлює високоефективні огрівальні та охолоджувальні системи. Наша фірма Atomic Fuel Limited швидко і без затримок виконує усі бляхарські роботи, пов'язані з встановленням печі у вашій хаті. Вигода та добрий настрій клієнта – незмінне гасло фірми Atomic! Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» розуміє і цінить вартість релігійно-культурної спадщини нашого походження, сприяє культурному, релігійному та освітньому розвиткові української громади фінансовою і моральною підтримкою. Ставайте членами і описуйте своїх дітей і внуків. Щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, пам'ятаючи, що наш капітал мусить працювати для нашої громади. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous Opera House in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. John Demjanjuk has spent the last 7 years in an Israeli prison. He was sentenced to hang in 1988 by an Israeli court who claims he is Nazi death camp guard Ivan the Terrible. An appeal has been heard based on 80 sworn affidavits from witnesses who say he is not the infamous guard. That was 9 months ago, and still there is no sign of when a decision on the appeal will be made. John Demjanjuk's son-in-law, Ed Nizhnik, joins us now to discuss the latest developments. I understand John Demjanjuk has just completed a 3-day hunger strike. First of all, how is he? Well, he's made it through the 3 days just fine. This was Mr. Demjanjuk's attempt, his only lawful way to protest his imprisonment. Monday was the first day of his 8th year in being incarcerated in a 12 by 12 foot cage. That was Monday, March 1st. He felt that something must be done to let the world know that he's still sitting there. And consequently, he decided he would go on a hunger strike. What was accomplished by this hunger strike? What did John Demjanjuk achieve by this? Well, I think that this hunger strike put the Demjanjuk case back on the front pages of the Israeli media. For 9 months now, the Israeli Supreme Court has been sitting on overwhelmingly clear evidence showing that Ivan the Terrible was a different person, not John Demjanjuk, and they've yet to rule. And I think the hunger strike has
sparked interest again into this case. This hunger strike, I think, put him right back on the front pages, and I think it did, it created a little bit of pressure on the courts or the justice system to act as they should. When we last spoke in November, you were confident that a ruling would come down by year's end. Is there any indication as to why the Supreme Court is taking so long to come down with a decision? You know, it's really beyond me. I mean, there is no legitimate reason why the Israeli Supreme Court has not ruled to date. There has been over 80 statements. There's been 3 photographs. There's been about a dozen photographic identifications of a man who is not John Demjanjuk, and yet they have not ruled. And it seems to me that if they were looking for justice in this case, he would have been sent back to the United States already. I can only guess, and this is just a pure guess, though it's not supported by any comments of the Israelis, that they're waiting to see what happens here in the United States. You were speaking about the Cincinnati hearings where the U.S. courts are investigating the United States Justice Department to determine whether John Demjanjuk was unjustly extradited to Israel in the first place. How is this hearing progressing so far? We have traveled across the United States with a court, Judge Thomas Weissman from Nashville, taking testimony as to who knew what and when they knew it and what they provided to the defense, what they provided that was asked for and what they did not provide. And based on this testimony, and it's all been heard, Judge Weissman will give his decision whether there was fraud on the court and to what level of fraud was committed, if in fact he finds there was. We say that Mr. Demjanjuk's defense was denied all the evidence, that the Department of Justice knew in 1978 that Ivan the Terrible was somebody else, yet they proceeded to prosecute him for something, not that they thought he might be, but prosecute him for something that he knew he was not. And this is a very serious, serious violation to Mr. Demjanjuk's civil rights, and I think that the court will find in our favor. What is it that makes you feel confident that they will rule in John Demjanjuk's favor? Well, the first witness to testify was the original chief lawyer on the Demjanjuk case. In a 6-page memorandum, he told his supervisors that they should not proceed with this case, that they did not, in his opinion, have the right man. He urged his superiors to drop the case, to temporarily postpone it while they could look into it further, and he was overruled, and the man quit because of it. And he now comes forward with a memorandum that he prepared, provides it to the court. The two people that he testified that he put this document in their hands claim they never saw the document. In fact, nowhere in the Department of Justice can they find this document. And I've been watching the judge and listening to his questions, and I simply think that the judge is not sold on the testimony of the individuals. Combined with that other evidence, people had testified of the political pressures that were ongoing at the time the Demjanjuk case was going through court, and evidence that was received and should have been turned over. There's been big admissions that evidence that was in the possession of the government was not turned over, but should have. And all these are cumulative to show that a man, Mr. Demjanjuk, was wrongfully stripped of his citizenship, wrongfully extradited to the state of Israel. When do you expect a ruling to come down in this matter? Judge Weissman, the special master, already said that he wants his ruling made by May 1st, not one day later. What he will do is he will make a ruling on whether there was fraud on the court, whether there was not fraud on the court, and he will provide his decision, his answer, to the Sixth Circuit Court of Appeals in Cincinnati. And I believe that they will just go with whatever Judge Weissman decides. So we should look for an answer from the United States by no later than the end of May. And I think that if the Israeli Supreme Court has any wind coming their way that Demjanjuk will be acquitted, that they would like to beat the U.S. System to the punch and get him out of there. It's just a belief. It's just a hunch. And I think that it'll work out in his favor. Ed, thank you very much for this, and we'll keep in touch. Thank you. Ви маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень.
Прив'язання до рідної церкви і традицій має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Огляду на персональну 24 години обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів як найкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас як найкраще. Encyclopedia of Ukraine – надійне джерело інформації про Україну англійською мовою. Останні три томи – третій, четвертий, п'ятий – вже здано до друку. Їх можна тепер передплатити та одержати знижку на 20%, пам'ятний плакат і можливість виграти цінну нагороду. Це можливо лише до 31 березня. Щоб передплатити енциклопедію, дзвоніть на телефон 1-800-667-2300. 1992 was a pivotal year in the 16-year ordeal of John Diminuk. The Sixth Circuit Court of Appeals in Cincinnati, Ohio, reopened its case at its own initiative. OSI lawyers are being questioned under oath as to why they withheld evidence from the defense. The hearings are proceeding positively. Please help us save a Ukrainian victim and bring to justice those who deliberately sent an innocent man to face execution in Israel. Відкриття української амбасади у найбільш престижній частині Вашингтону стало великою подією останніх днів нашої громади в Америці. Ось подивіться репортаж про це, підготовлений нашими кореспондентами з Нью-Йорку. Сьогодні в Вашингтоні відбувається відкриття нового престижевого приміщення посольства України. 24 лютого відбулося урочисте посвячення нової резиденції амбасади України у Вашингтоні, присутності амбасадора Олега Білоруса, заступника міністра закордонних справ України Юрія Рилача, асистента державного секретаря США Томаса Найлз, понад 500 дипломатів та гостей. Посвячення довершили митрополит Української католицької церкви Степан Шулик і архієпископ Української автокефальної православної церкви Антоній. Нова резиденція амбасади України в Вашингтоні міститься у трьох будинках, які разом з більшою ділянкою землі закупив уряд України за 4 мільйони доларів. Нова резиденція знаходиться в найрепрезентативнішій та історичній частині Вашингтону, цебто Джорджтаун, як годиться представництву великої, хоч молодої української держави. Ця подія вимовна також тим, що уряд Російської Федерації самовільно присвоїв собі будинки і все майно дипломатичних станиць колишнього Совєтського Союзу. Дарма, що кошти для них давали у свій час всі народи колишньої імперії. Тепер новою амбасадою України в Вашингтоні може гордитись весь український народ, а також українська діаспора, яка зібрала понад півмільйона доларів на кошти обладнання амбасади модерним устаткуванням. За дорученням міністра закордонних справ України Анатолія Зленка я маю честь поздоровити колектив нашого посольства з офіційним відкриттям цього чудового посольського комплексу. Яке значення має відкриття нового престижного посольства для України і українців? Ви саме відповіли, сказав, що це престижне посольство. У столиці найбільшої держави по своєму сьогодні впливу на події в світі Сполучених Штатів Америки не могла б бути якась халабуда. Могло бути саме престижне посольство. І це прекрасно, що воно таким якраз і є. Саме тут треба було показати, що Україна – це серйозна держава, що це держава, велика європейська держава, яка має великі перспективи. І сьогодні це ми теж відчули тут. Для України це має велике значення, тому що на цій матеріальній базі, в такому великому комплексі, Україна зможе розгорнути повноформатне посольство, амбасаду, яке буде представляти Україну і буде локомотивом двостороннього українсько-американського співробітництва, партнерства і в майбутньому союзництва. Америка повинна
мати Україну як органічного партнера і союзника в Східній Європі. Бо Україна – це велика потуга і це фактор стабілізації. Ми з дружиною раді сьогодні побачити над столицею Америки український синьо-жовтий прапор. І цей прапор висить не над якимось непомітним приміщенням, а над престижним приміщенням посольства великої європейської держави, яка називається Україна. Я представляю тут також найбільшу політичну силу на Україні, народний рух України, який найбільше зробив для того, щоб Україна стала незалежною. Ми прагнемо нарешті, як в демократичній державі, провести вибори на багатопартійній основі, в умовах повної гласності, повної незалежності виборців, і вибрати дійсний парламент незалежної України, України професійний парламент. Це буде споряджено, вважаю, що Україна має добру можливість для роботи дипломатичної в Вашингтоні. А зараз фінансова сторінка, яку підготовив Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Усі батьки дбають про освіту і знання своїх дітей. Тому впродовж останніх 30 років стали популярними так звані Registered Education Savings Plans. Ці плани були оформлені, щоб дати родичам нагоду заощадити гроші на коштовну вищу науку своїх дітей, а саме університет і коледж. Родичі можуть один раз або річно вложити $1,500 в цей план до 18 року життя дитини. Коли ваша дитина приступить до університету, ви одержите річну ставку на покриття тих коштів. Відсотковий прихід, який в плані росте протягом 18 років, є безподатковий. Існують два роди реєстрованих планів, так звані пулт-плани і мючуал-фанд-плани. Перший рід пулт-плани є фонди, які мають виключно відсотковий прихід. Вони постепенно виплачують вложений капітал і приходи, коли дитина вступає на університет. Якщо дитина не запишеться на вищі студії, опікуни можуть вибрати вступний капітал, але приходи протягом останніх 18 років лишаються у фонді на заплату освіти чужих дітей. Другий рід плану, так званий mutual fund плани, повстали тому 10 років. Тут ви можете інвестувати в mutual funds, котрі є реєстровані на цю ціль. Це дає вам нагоду на більший ріст капіталу і більший склад грошей на заплату університету. Якщо ваша дитина не вступить до університету, ви можете перекинути план на молодшого брата чи сестру або подарувати цю школу на школу вашого вибору. Обидва роди плану забезпечують принаймні частинно заплачений університет. В слідуючій програмі я подам інформації про ще один популярний, але не реєстрований спосіб забезпечення заплати університету для ваших дітей. До наступного тижня. Я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. А зараз сторінка глядача. Ми зараз продовжуємо розігранку наших спонсорів і маємо для вас сьогодні три нагороди. Ці нагороди можуть виграти глядачі, котрі виповнили купони із заувагами до програми «Контакт». Перша наша нагорода сьогодні – це нарис історії українців в Торонті, яку дарує Конгрес українців Канади Торонто. І цю книжку виграв Василь Янішевський з Торонто. А друга нагорода – це касетка київського саксофонного квартету, подарована фірмою Кобза. І цю касетку виграв Андрій Небесіо із Вестон, Онтаріо. Гратулюємо. І наша остання нагорода сьогодні – це діточий наплечник, подарований кредитовою спілкою «Будучність». І зараз мушу десь це поставити на хвилинку. І наплечник виграв Ліо Перфецький, також із Торонто. Гратулюємо всім вам, а зараз після реклам Теда Волошина сторінка. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова.
Українська ювілейна монета може бути дорогою родинною реліквією, яка передаватиметься із покоління в покоління і нагадуватиме нащадкам про перші кроки побудови української держави. Бути нагородою заслуженим громадським діячам, відзнакою для визначних політиків, які прислужилися українській справі, подарунком дітям, внукам, друзям і знайомим. Цю монету ви можете придбати в українських крамницях «Арка», «Вест Арка», «Ком'юніті Траст». Додаткові інформації телефоном 245-3432. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити позамісцеві костей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як Skydome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Strathcona – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. Today we present the second of our two-part series on Cabaret 93, which took place in the final weekend of February at St. Mary's Catholic Church in Mississauga. The performers were all backed by Ron Cahoot and a cabaret band. On Zimbabwe. Then with their final performance as a group, Troyanda. The cast assembled for the finale.
Репортажі Теда Волошина спонсоровані українською кредитовою спілкою. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Добрий день. Добрий день. Що мені подобається? Вільний вибір, як сплатити проценти на моргідж. Я можу вибрати собі відкритий чи закритий моргідж, як мені вигідно. То чому я належу до Союзу? Чому я належу до кредитової спілки «Союз»? Тому що я хочу заощадити гроші. В «Союзі» не треба платити за те, що я вибираю гроші зі свого конта. Навіть чеки можна виписувати безплатно. А коли ви станете членом кредитової спілки «Союз»? Почесний дар українських патріотів діаспори ще не докінчений. Допоможіть і ви вашою щедрою пожертвою завершенню встановлення монумента Великому Кобзареві в столиці Західної України місті Львові, щоб можна було відбути святкове відкриття цілого комплексу пам'ятника у другу річницю відновлення державної самостійності України. До складу комплексу входить і вилита з бронзи хвиля національного відродження 15 метрів висотою та 8 метрів шириною, на якій буде зображено сторінки культурного та національного відродження нашого народу. Жертводавці одержать посвідки для податкових цілей, а їхні імена та прізвища будуть поміщені на пропам'ятних таблицях біля хвилі національного відродження в такому порядку – почесні фундатори, меценати, патрони, добродії, спонсори. Ці таблиці будуть інавгуровані під час відкриття цілого комплексу пам'ятника. Потурбуйтеся, щоб і ваші прізвища були вписані в пропам'ятні таблиці жертводавців на пам'ятник Тарасу Шевченкові. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь», я Михайло Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Минулого тижня український студентський клуб при Торонтонському університеті відзначав свій український тиждень. Від 1 до 5 березня на терені University of Toronto St. George Campus відбувалися різноманітні виступи, виставки та доповіді, які відображали сучасний стан українців в Канаді та на рідних землях. Ціль українського тижня було ознайомлення студентів інших національностей про Україну і українців. What kind of a world is this if we don't know about the people who live in it? And it's so important to have multicultural weeks like this. Тиждень почався суперзабавою, на яку прибуло приблизно 500 осіб. І цікаво, що на цій одинокій імпрезі українського тижня було найбільше молодих учасників. В приміщенні Сідні Сміт-Хал кожного дня були представлені виставки важливих історичних подій в Україні і життя українців в діаспорі. Тут, тому що саме в цьому будинку буває багато студентів Торонтонського університету, велика кількість учнів змогла познайомитися з Україною, її історією та культурою. Під час виставок також відбувалися пісення пісенок, продаж українських страв та народні танці у виконанні танцювального ансамблю «Десна». I think this is really great. They were really together and Canada is an ethnic mosaic and I think multiculturalism is really important and so having things like this on campus really, really helped. It's attracted a lot of people, which was very good. And people are really interested in it. Було багато дуже добрих доповідей на різні теми, які цікаві не тільки українцям, але й іншим студентам на університеті. Тим більше допомагало, що всі доповіді були в англійській мові, так що вони були доступні фактично всім студентам. Під час тижня також відбулася цікава доповідь на тему «Українська ядерна зброя». Доповідь відкрив доктор Пол Роберт Магочі, голова українських студій при Торонтонському університеті, який і рівно ж представив головного доповідача, вельмишановного пана Андрія Веселовського, представника до українського посольства в Канаді. Послухати цю доповідь прибуло 40 осіб. Справа ядерної зброї є одна з найважливіших не тільки в Україні, але взагалі для світу. І як цю справу розв'яжуть, буде мати великий відбиток щодо ситуації світової і ситуації взагалі в бувших республіках Совєтського Союзу і як будуть там розділяти
майно всяке. На завершення українського тижня відбулося офіційне закриття, почесними гостями якого були амбасадор України до Канади, його екселенція пан Левко Лук'яненко, з дружиною Надією, та представники багатьох українських громадських організацій і уряду провінції Онтаріо. Та, на жаль, було дуже мало молоді. Імпрезу відкрили традиційним танцем привіту танцюристи Академії українського танцю. Пан Лук'яненко подав головну доповідь, і ось, що він сказав про українську молодь. Ви студенти, ви та частина української молоді, яка стала вчитися. У вас є допитливий розум, ви хочете знати багато. Ви та частина народу, яка думає. Із вас виросте еліта. Коли український тиждень вже закінчився, я поговорив з президентами українського студентського клубу Павлом Гродом та Ігорем Бошком. Але чому є так важливим зараз ознайомлення чужинців з нашою культурою і історією? Власне, є важливо, щоб вони знали, що то є українці, що то є Україна, і що вони респектували Україну за це, що воно є самостійна велика держава, третя найбільша ядерна зброя, друга найбільша держава в Європі. І це дуже людей, як вони це бачать, скажімо, мали на університеті нашу виставку, як вони це побачили, що друга найбільша держава в Європі, третя найбільша ядерна зброя, то їх дуже цікавило, вони власне то не знали. І з тим, що ми їх повідомили, вони тепер будуть більш серйозно братися до українських справ і щодо на загал знання про Україну. Яку роль відігравала наша українська молодь поза українським студентським клубом? Чи в допомозі, чи в підтримці цього тижня? А було цікаво нас мені побачити особисто на наших викладах, що прибули студенти, які ще не є на університеті, які ще ходять до хай-скул, і навіть питали досить цікаві питання. На твою думку, наскільки успішним був цей український тиждень цього року? Було дуже успішне, бо ми попросту відновили цей тиждень. Це щось вже, я би сказав, 6-7 років вже не відбувається. Були маленькі проблеми, що виринули, але на загал дуже-дуже успішно перейшов наш український тиждень. Ви почули враження президентів УСКУ, організаторів українського тижня. Я вирішив ще також поговорити із членом адміністративного комітету студентів при Торонтонському університеті Шінен Джовані, котрий відповідає за всі клуби при університеті, і ось його думки про УСК і загально про український тиждень. Essentially, I think it's one of the better weeks that different groups on campus have been planning over the past year when I've been a clubs officer. One of the things that I've been focusing in upon is that groups, rather than becoming sort of closed entities on their own, just groups where people of the same background meet and you know, hang out together, that they should be reaching out more to the community at large and reaching out to other groups. And I think something like the Ukrainian Week, because it's open to the community and because it's high profile, endeavors to do that. And because this is the special anniversary of the recognition of Ukraine, I think it's very important that they're actually doing this and going, you know, full swing ahead with a whole week's events. It's very ambitious and, you know, they've done a good job. В кінці Павло сказав нам свої плани для УСКУ і українського тижня на майбутнє. На другий рік, щоб зорганізуватися багато скоріше і щоб менше було роботи для мене і для Ігора, щоб ми більше знайшли допомічників. Буде тяжко на другий рік зробити кращий український тиждень, як цього року. Як ви знаєте, пан посол Лавко Лук'яненко був, найвижче ми би могли притягнути нашого президента Леоніда Кравчука, то би було тяжко покращити щодо нашого закриття. На другий тиждень ви побачите, як відбувся пластовий лещитарський табір в Нью-Йорку. Отож, до зустрічі на другий тиждень. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Thank you.
Чиня. Гей, друзі, посидьте тут із зайчиськом, а я пошукаю зайчиху маму. Дивись, який смачний гриб. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. В пекарні «Future Bakery» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви: борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужави. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Інформаційні оголошення «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Професор Всеволод Ісаїв виступить з доповіддю на тему «Українсько-канадська спільнота на історичному повороті» в четвер 18 березня в годині 7:30 вечора в Інституції Святого Володимира в Торонто. Канадсько-українська мистецька фундація організовує 18 березня о 7:30 вечора виступ Михайла Прилуцького, редактора екологічного журналу «Зелений світ», на тему «Яке ж майбутнє постчорнобильської України». Українська кредитова спілка запрошує своїх членів на серію інформативних семінарів і виставок на різні теми в неділю 21 березня від години 12 пополудні до 6 вечора в українському готелі «Best Western Sunset Inn» Mississauga. Організація «Україно-Канади» відділ Торонто влаштовує писанкове бінго в п'ятницю 19 березня в годині 7 вечора в залі «Уно» при вулиці Каледж. Клуб українських підприємців і професіоналістів влаштовує вечір зустріч з Євгеном Лучковим на тему підприємства в Канаді та Східній Європі у четвер 25 березня в годині 6:30 вечора в Інституті Святого Володимира в Торонто. Спортивне товариство «Україна» з нагоди 45-літнього ювілею своєї діяльності влаштовує вручення нагород в неділю 21 березня, 4 година пополудні, та прийняття зустріч з громадою в неділю 4 квітня о 4 годині пополудні на 186 Волес. За квитками прошу телефонувати на число телефону, подане на екрані. Управа Українського народного дому запрошує на зустріч із Василем Дурденцем, першим заступником голови Верховної Ради України, в суботу 27 березня в годині 6 вечора в готелі King Edward при вулиці 377 King Street East. Організація «Україно-Канади» імені Ольги Бесараб, відділ Торонто, влаштовує весняний чайок та показ мост в неділю 4 квітня з 2 до 5 години пополудні в залі Українського національного об'єднання при вулиці Каледж.
Українське оперне товариство запрошує на повторну виставу опери Дмитра Борднянського «Алкід» в неділю 4 квітня в годині 3 пополудні в залі Central Technical Theater при вулицях Harbour і Bathurst. Hockey superstars from Ukraine are back in Toronto to play in the Richmond Hill Vaughan Kings International Tournament. All games will be played at Double Rink Arena at Jane and Highway 7. Осередок Сум в Торонто, хори Діброва, Прометей і оркестр Батурин влаштовують концерт поклонні Тарасові Шевченкові 28 березня о годині 4 пополудні при вулиці Квистій. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз»? Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Ось і все на сьогодні. Дякуємо вам за увагу і запрошуємо вас на зустріч із нами на другий тиждень. Ви побачите перший виступ збірної команди України під українським прапором на інтернаціональних змаганнях легкоатлетики. До побачення і на все добре!